Вітаю глядачів каналу «Нова Волинь. Христос Воскрес». Наш ефір продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно перед Волинською громадою звітують депутати обласної ради. У студії Валентина Касарда. Валентина Іванівна, вам добрий вечір. Добрий вечір. Христос Воскрес. Воістину Воскрес. Христос Воскрес волинянам. Касарда Валентина Іванівна обрана депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Секретар постійної комісії з питань використання майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. Член депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Член міжфракційного депутатського об'єднання «Об'єднана опозиція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Валентино Іванівно, пропоную розпочати нашу розмову, власне, з роботи в обласній раді, так як цей ефір – це все-таки звіт вас як депутата перед Волинською громадою. Найперше питатиму про те, як працюється, чи щось змінилося, тому що останнє в цій студії ви були ще влітку, напевно, більш ніж півроку тому. Чи за цей час були якісь суттєві зміни, от, власне, в роботі обласної ради? Ну, якщо рівняти, більше року тому у нас був Майдан, ми намагалися спільно народом щось змінити. Чи якось це повпливало теж на роботу і депутатів, зокрема? Ну, я не знаю. Мені здається, що взагалі працювати стало важче, набагато важче. Із-за того, що питання такі обговорюються часто, які не можуть зреалізуватися. Враховуючи те, що бюджет дуже складний області, коштів катастрофічно не вистачає. Наповнювати більше дбають, як з бюджету взяти, а не як його наповнити. І це проблема, я вважаю, дуже велика на сьогодні. В основному, фактично, кошти виділяються тільки на захищені статті, а так вільних коштів немає. І через то дуже важко пропонувати якісь, вони завжди пропозиції пов'язані із грішми, з коштами, а їх немає. Власне, якщо звертатися до роботи комісії, комісія, глядачам нагадаю, назва достатньо довга, але турбується комісія, піклується про наше майно комунальної власності. Дуже багато у нас таких об'єктів є в області, всі вони, звісно, в різному стані. Якщо ж повертатися до роботи комісії, в першу чергу знаю, що збираєтеся досить часто, чи доходите в своїх пропозиціях, тому що депутатів, членів комісії багато, якогось консенсусу, які найбільші камені спотикання? Ну, майно, бачите, зараз взагалі дуже гостро стоїть питання майна, тому що воно приходить, мені здається, те, що навіть є майно, воно приходить в занепад. У нас дуже мало є керівників, які дбають за це майно, скоріше дбають за приватні свої інтереси. Приватний бізнес тільки думає, як наповнити свої кишені, а не кишені майна там, громадян наших волинян. Через то програма фактично по покращенню сьогодні того майна, яке на сьогодні є, вона, програма фінансування, взагалі не працює. І скільки от я є, це років, може, 10 назад, що кошти ще якісь десь навіть виділялися десь навіть на наші санаторії, поза як я представляю санаторій. Якщо десь якась частинка коштів все-таки виділялася, то зараз взагалі абсолютно, вже років 10, кошти зовсім не йдуть, абсолютно. І через то в занепад приходить і все. Якщо ще керівник нормальний, господар хороший, то тоді я рахую, і має команду свою хорошу, люди стараються теж, щоб покращити це майно, то тоді можна мати результати. Тільки клопітка, важка праця, щоденна клопітка, важка праця, вона свої результати дасть. Хай не зразу, хай не через рік, хай не через два, але я рахую, що може бути результат. Тільки залежить дуже багато від того, наскільки керівник, його команда і весь колектив, наскільки він дбає за це майно.
що ж робити з людьми тоді, за великим рахунком? Як впливати? Тому що якщо людина відповідальна за якийсь великий об'єкт, вона повинна нести за це звіт, за свою роботу. Бачите, згідно положення, сесію ми керівників приймаємо. І, звичайно, йдуть десь домовленості, хто, як ви кажете, партійний оцей принцип, квотний принцип. А я вважаю, що все-таки треба судити людей по трудах їх, по результатах роботи. Раніше, бачите, в нас кадрові питання, я рахую, вони взагалі в загоні в такому, ну, не приділяється увага так, як це було колись. Колись обов'язково, щоб стати керівником, мусив пройти оті щаблі з самого низу, по чуть-чуть, відбір ішов, якщо в людини виходило, не в кожного, не кожен же ж може бути лідером і господарником. От. І в той відбір ішов, відсіювалися, і тоді можна було бачити, куди призначати, як призначати. Раніше воно, мені здається, було більш якісніший був відбір і підбір кадрів. Зараз цього немає. Ну, останнім часом так, да. Суперечок навіть дуже багато в сесійній залі, коли мова йде саме про кадри, а, власне, цим і займається комісія, у якій ви працюєте, дуже багато людей сперечаються. От, власне, хотіла пригадати, не так давно у цій студії теж був ваш колега, депутат Володимир Дуб. Власне, дуже багато інформації він тут оприлюднив, і частинка стосувалася і вас, і цих же ж кадрових питань. От, ну, ви спростовуєте. Та, напевно, цю інформацію хотілося б принаймні, аби спростували, тому що закидів, ну, багато, бачите, було. Ну, дуб є дуб. Я так можу сказати. Знаєте, ну, не личить чоловіку такому міцному це десь речі говорити, знаєте, такі це. Якщо ти чоловік, то повинен відповідати за свої слова і думати, що ти говориш, як ти говориш і про кого. Тобто мають бути факти, вони мають бути, і є куди їх показати, не обов'язково на ефірах, є комісії депутатські, там є можливість верх голови, аби тільки людина хотіла. От. А я вернуся ще раз до того. Люди, кадри повинні підбиратися тільки по результатах своєї роботи. Тобто, є результати, значить, має це. А так у нас виходить оцей квотний принцип, знову вертаюся до того. Потім весь час тримають от, на терміни там, 5 років умовно і так далі. Тобто це, вибачте, на прив'язі людину тримають, розумієте? Людина мусить бути вільна у своїй творчості. Вона повинна мати час показати свою, хоч результат, я рахую, рік-два і можна бачити, чи є результат, чи нема результату. Є результат, хорошо, нема результату, і це ж дуже легко робиться. Ну, перевірили, подивилися, виїхали кінці кінців, і комісія може виїхати, і все. І ставити людину до того часу, поки прийде такий, який дасть результат. Гідний. Ну, такий, щоб прийшов керівник, який результативно попрацює. А так, ну, можна бачити, це ж можна судити, в нас багато об'єктів є, де достойні люди, хороші люди, і результати показують, і дивитися, знаєте, там навіть от, і вікові ці, я розумію, що вік теж, да, звичайно, він може свою роль якусь і грати, але в цій ситуації, яка от виникла по санаторію Пролісок, ну, у середині проєкту робити якісь зміни, рухи, це просто, ну, це нерозумно, ну. Любий нормальний керівник, він ніколи не повинен цього робити, тому що це буде, ну, програє справа, така справа, як наш проєкт, це ж величезний, в Україні, будемо казати, такого немає. От, власне, і такі хочеться речі, так, щоб ви за проєкт розказали. Да. І чого би він міг пригальмуватися навіть от із точки зору цієї? Ну, тому що, бачите, тоді, коли ми його готували, як цей, то і польська сторона була, ми обговорювали дуже довго, яким чином вийти на цей проєкт, тому що це ж спільний він є, гміна Біща має побудувати такий аналогічний санаторій, як у нас, Пролісок. І зараз от вони мають приїжджати, будуть лікарі вивчати, досвід, і розумієте, це серйозний дуже проєкт. От, і воно знали, де він має бути, розміщення і все, відповідні документи і давалися нашого санаторію тоді під цей проєкт, який зреалізовує зараз Гремячинська сільська рада.
От, звичайно, я рахую, що від сьогодні, от від будівництва, як таке завершилося, залишилося тільки придбати відповідну апаратуру європейських стандартів. І я рахую, вже він як санаторій, він відбувся. От саме зараз будівництво модулікувального корпусу наш санаторій як такий відбувся, зреалізувався. І побачите ще, я знаю, я впевнена, що з таким колективом, який там є, нас чекають гарні результати. Цей рік, правда, складний, він дуже важкий. Ну, він не тільки для санаторію Пролісок важкий, він для всіх санаторних закладів, тому що програми фонду соціального страхування зняті, тобто не фінансуються. Тільки Чорнобильська програма фінансується, і то перша категорія, там значно невелика частина путівок. Так що дуже важко буде санаторіям триматися на плаву. Але колектив наш працював на, будемо казати, на перспективу, і сьогодні я рахую, що ми втримуємося на плаву і покажемо надалі дуже добрі результати, я так думаю. Будемо сподіватися. Впевнена в тому, що повинно бути все добре. Будемо на це сподіватися, але повертаючись до інших санаторних закладів, теж, які є в комунальній власності у нас в області, от, власне, поблизу вашого санаторію, санаторій Журавка, так, у Журавичах, якщо я не помиляюся, колись там можна було і гарно відпочити, і дуже добре пролікуватися, мабуть, хто там бував, то знає, що Родонова Рупа є дуже корисною, але тепер там пустка, теж, хто був не так давно, то знає, що там відбувається, не так давно і волонтери хотіли взяти. Щось там зробити. Як тут діяти? Тому що от реально пропадає і територія, пропадає місце, де могли би відновлювати своє здоров'я, як і волиняни, так і українці взагалі з усієї держави. З іншого боку, дуже багато солдатів з АТО приїздить, яким теж би не завадило те лікування. Що робити, як рятувати? Ну, в принципі, знаєте, вже він доведений до такого стану, що там, звичайно, кошти треба було. Я це питання піднімала і років 5, мабуть, назад, і 8 років назад. І пропонувала, я просто пропонувала той найкоротший шлях, як його підняти можна. Найкоротший, чого через філію. Тому що кадри готові, будемо казати, досвід є. Вже якась фінансова на той час, фінансово ми могли кошти якісь туди залучити свої. А так вони вже пішли по назначенню, і тут база розвивається далі. А так можна було помаленьку його підняти, і вже під програми чорнобильців, там фонд соціального страхування, можна було його запустити. Ну, я знаю, от наша українська жаба, та й все. І до цього часу ще вона, та жаба, десь когось душить, і нема можливості його. А зараз в цей рік, якщо навіть і брати, то просто важко. Але рано чи пізно все одно починати треба. Нічого просто так не приходить. Все приходить дуже важким трудом. От я вернуся знову ж до санаторію. Для того, щоб базу робити, ми оце підсобне господарство, яке ми завели, воно, кажуть, не було би щастя, да нещастя помогло. Тобто ми спочатку його думали просто таким чином, щоб вивільнити трошки кошти, а вийшло і далі хорошо, бо екологічно чиста продукція, враховуючи це. І відповідно пішов клієнт із-за того, що харчування екологічно чисте. В інших цього немає. Фактично жодного на Україні санаторію немає, який би мав своє власне господарство. Ну, овочева там база, там свиноферма таке. Ну, воно дало свої результати. Ну, так що, так і тут. Треба братися працювати. І робити. Так, працювати. Шкода просто, що база пропадає, реально дуже так, хороша база. Бачите, база тим хороша, там просто місце тим, що основний чинник в лікуванні – це мінеральна вода. А наша вода, вона аналоги Журавичі, вона така сама, як і в Проліску, і в Турії, до речі, теж свердловини. От, вона дуже хороші результати дає в лікуванні. Саме в лікуванні.
І ви, через то. Так, ви згадали ще й за санаторій Турію, не так давно там теж побували колеги ваші депутати. Стан санаторію, судячи з відео і з фото, які оприлюднили і у місцевих засобах масової інформації, не найліпший. Як його витягувати з цього, ну, не дна, але з такого стану не дуже хорошого? Ну, працювати, знову ж таки, працювати, і це, звичайно, хотілося б, щоб він зберігся. Багато думок лунає про те, що його продати, і продати це, ну, це... Продати найлегше, мабуть. Найлегше, так, да. І зараз не той час такий, щоб продавати, бо задешево продасться. От. Але я рахую, що ми тоді позбавимося, в нас не буде де тоді дітей оздоровлювати. У нас дитяча оздоровниця, ми раніше займалися більше дітьми, от, а зараз ми маємо той статус мама з дитиною, а він як дитячий, хай би залишався. От. Треба працювати, треба вкладати кошти. Звичайно, треба і колектив, щоб вкладав свою кошти, свою працю. Працю – це як кошти, а їхня праця. Ну, наприклад, так як у нас фактично всі ремонти, все це ми самі робимо. У мене вже дівчата настільки, ну, європейського рівня фахівці, що десь підбілити, підштукатурити, чуть такі всякі ці, це все самі. Тому і є результат. Це результат, да, фактично зробили, це колектив зробив санаторій. І сьогодні волиняни гордитися можуть. І, в принципі, ми працювали для Волині, на Волинь. І колектив завжди, він такий, проволинський, як кажуть, проукраїнський і проволинський. Тобто ми розуміємо, що це об'єкт обласної комунальної власності, і ми вкладаємо нашу працю в те, щоб він розбудувався і давав свої результати гарні. Відповідно, місць багато робочих створено, додаткових. Нас, рахуйте, ну, працівників ніби й небагато, але от молоді кадри ми весь час підтягуємо. Це діти в нас є, напівсироти багато є, і сиріт. Ми їх забираємо, бо, в принципі, їм найважче з роботою десь знайти, а ми ті кадри завжди підбираємо, забираємо, готуємо. Це треба вчити, вчити і вчити постійно. В усій справі, чи то кухня, чи то лікувальний корпус, чи то навіть працівниці санітарочки, треба весь час вчитися, життя на місці не стоїть. Розумієте, цей наш ринок, він такий, що мусиш йти в ногу з часом, бо якщо тільки десь це, тебе ззаду дихають потилицю, якщо це, то зразу на обочину попадеш, звідти вже потім попасти в ту течію дуже важко. Так що, молодці пролісківці, я вам дякую і святом вітаю, користуючись нагодою. Валентина Іванівна, база відпочинку на озері Тросне, ще теж у нас є такий об'єкт. Не так давно був і День депутата, і там теж були депутати, оглядали, яка там ситуація і що робити з цим об'єктом, кому він має належати, тому що там в свій час були баталії. Ну, це об'єкт комунальної власності громади Маневицького району. Я рахую, що там вони повинні раду дати. Це не такий він великий складний об'єкт, який не можна в порядку тримати і використати для тих же самих дітей. Розумієте, навіть? Це не великий об'єкт. Щоб його, наприклад, продавати, бо він, ну, він цікавий. Я розумію, що він цікавий. Для багатьох цікавий. Там, де є вода, де є водойми, де є це, то ви ж знаєте, інтерес великий. Да. А от що ж тоді залишиться, де тоді цим дітям діватися, якщо? Там маневичан, я думаю, освітяни, вони хочуть і просять, і я думаю, що я б їм віддала. А б тоді спитала. От через за рік, деякий час, да, так? Рік пройшов, і буде видно, господар, не господар. Питати треба, розумієте? За результати роботи треба питати. Тоді, можливо, буде і відповідальність. Тоді... Валентино Іванівно, ви обиралися за списком, попри те, знаю, що от місце, де ви працюєте і де ви проживаєте, ви завжди допомагаєте людям. Хотілося би знати, з чим ідуть до вас люди, з чим ідуть волиняни, і от знаємо, в який час живемо, чи справді ці військові проблеми і теми переважають над такими побутовими нашими? Ну, в основному йдуть за коштами. Тому що дуже багато і дітей хворіє, і дорослі, багато онкозахворювань,
і фактично, як копійка якась є, то стараємося допомагати, бо операції – це все воно дороговартісне. Враховуючи ту ситуацію, що в нас робиться із медициною, з ліками, з фармацією, ви самі бачите, яке все дорогуще, і в основному люди із цими питаннями йдуть. Але ми, і крім того, стараємося допомагати, старша вікова категорія в нас, соцзахисти відпочивають, ми проліковуємо. От. А то ці в нас оце недавно група була, теж десь 25 чоловік. Діти-інваліди, наша там зона, теж ми беремо безкоштовно на себе. От. А то ці там волонтери трохи, і там фонд палиці трошки допомагав, ну, але ми їх по мінімуму брали, тільки харчування там і лікування, ціна десь, по-моєму, 150 гривень десь так. Тобто за доступна, день. Доступно, ну, да, старалися для того, щоб все одно якась копійка, бо харчі ж треба придбавати. Воно ж, а вже там зарплата, це безкоштовно колектив надавав свою працю, послуги, да, послуги надавав. А основне вкладалося тільки те, що треба там придбати там. Знову ж таки, на перспективу будете допомагати цим людям, які повертаються? Так, да, постійно. Вони фактично звертаються. Ну, постійно є. Групами, вони люблять більше так групами. По 5, по 7 чоловік, по 10, по 12. Звертаються. Є волонтери, дзвонять. З Ковеля були. Група з Ковеля була нещодавно. По-моєму, да, результатом волонтери. Задоволені люди? Ну так, є хлопці, навіть подарували, в нас там картини малювали, вони є такі, хлопчина такий гарно, він красками залишив нам картину і підписи всі, ну, приємні такі, знаєте, речі. Ці дітки-інваліди теж, знаєте, залишають там і малюнки свої, бо в нас і дитяча кімната є, в нас все це передбачено. Так що, ну, поки що я не можу сказати, щоб десь відгуки, я не бачу відгуків поганих по візитаційній книзі. Так, просто по це. Просто люди приходять, коли від'їжджають, заходять до мене в кабінет. Ну, в нас санаторій такий, він проглядається, і мене, в принципі, клієнти майже свої постійні вже, такі, що роками їздять. І вони дякують, кожен раз дякують за колектив, за людяність, за доброту, за чуйність, відмічають особливо от відношення, оце кажуть. Ми хочемо, щоб до нас відносилися добре, а самі часом, знаєте, десь це. А от у вас кажуть, як ви їх навчили, що у вас такі вони всі ввічливі, завжди посміхаються. І старша людина по віку, і проведе, і заведе, і покаже, і допоможе. Ну, так повинно бути. Ми ж повинні одне друге любити. То тоді, то це теж частинка, да, роботи, так, вкладу, так, в розвиток санаторію. Це, да, це воно свої потім наслідки. Добро добром вертається, і я думаю, кажуть, у вас аура якась така, от зайдеш у вас на територію, у вас повітря навіть інше, от за воротами вже воно одне, а до вас зайдеш, воно друге. Я кажу, що це і людська аура, і це і дерева, і все воно з любов'ю все робиться, і відповідно людина відчуває оце. Я собі так думаю. Валентина Іванівна, хвилинка лишилася. Хочеться, щоб ви звернулися до волинян. Є нагода така? Ну, я ще раз щиро вітаю всіх волинян з святом цим таким величним. Запрошую в пролісок. Зараз акція йде до 16 травня. Скористайтеся можливістю. Бо, в принципі, надалі ми мусимо думати і за цінову вона буде набагато більша, тому що ми мусимо виживати. Так що рада буду бачити волинян. Ми радуємося саме вам, волиняни. Наш санаторій – це ваш санаторій. Це часточка кожного з вас у тому санаторії. В всякому випадку, я як керівник і мій колектив це знає і буде робити все, щоб вам там почувалося добре і комфортно, і результативно. Святом вас! Вам дякую за те, що прийшли, дякую за інформацію. Глядачам ще раз хочу нагадати, що це була передача «Ваш депутат» перед Волинською громадою, звітувала депутат обласної ради Валентина Іванівна Касарта. Так, дякую, будьте всі здорові, бережіть себе, бережіть Україну і не перемикайте, ще багато цікавого на каналі.